В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. І сьогодні Свята Церква пропонує нашій увазі священну історію із Євангелія, ісцілення Спасителем скорченої жінки. Спаситель, Син Божий, який прийшов на землю і прийняв на себе чоловічий образ, ходив по землі, ходив з міста в місто і з села в село і навчав людей правді Божій, істині. І один раз Спаситель вийшов в синагогу в день суботній і там повчав людей. Серед людей, які там знаходилися, була одна жінка, яка була 18 років скорченою, не могла випрямитися. Спаситель прикликав її до себе і каже: «Жінко, ти звільняєшся від свого недугу». І Спаситель возложив на неї свої руки, і вона тотчас випрямилася і стала здоровою. Тут начальник синагоги обурився і почав говорити і Спасителів, і всім, хто був там, що є 6 днів, які можна працювати. В ті дні приходіть і зціляйтеся, а не в день суботній. А Спаситель каже йому: «Лицемір, чи не відв'язує кожен з вас свого вола чи осла в день суботній, і чи не веде його поїти? А цю дочку Авраама, яку сатана зв'язав вже 18 років, чи не належало в день суботній звільнити від цих уз?» І всі, хто противився Спасителеві, пристидилися, а люди раділи про славні діла, які Господь робив. Таку євангельську історію сьогодні пропонує нашій увазі Свята Православна Церква. І з цього Євангелія ми бачимо, що люди хворіють тілесно. І походження хвороби може бути самими різноманітними. Ми можемо захворіти від того, що переохолодилися, перегрілися, об'їлися, обпилися, десь небережно себе повалив, впав, вивихнув руку, зламав щось. І може бути причиною тілесної хвороби темна сила, дьявол. Він може по Божому попущенню зв'язувати і угнітати тілесну людину. Але в будь-якому випадку, від чого би ми не хворіли, у нас врач один, врач душ і тілес. Це Спаситель, Господь наш Ісус Христос. І ми повинні каятися в своїх гріхах, просити, молитися Богові, і Господь обов'язково нас ісцелить. Але хотілося би звернути увагу на слова, на поведінку, вірніше, начальника синагоги, який побачив чудо, побачив, що звершилося те, що тільки може Бог зробити. І замість того, щоб зрадіти, щоб подякувати Спасителеві, він обурився і почав ображати і Спасителя, і людей. Чому він так себе вів? Тому що він не мав правильного поняття про Бога. У іудеїв хранилося вчення про Месію, але це вчення було спотвореним людськими бажаннями, людськими домислами. І іудеї чекали Месію як царя, який в славі прийде, який всі народи покорить під ноги і іудеям, а іудею зробить над всіми царями. А коли Спаситель сказав, що його царство не від цього світу,
то вони возненавиділи його і розп'яли. Начальник синагоги мав таку неправильну віру, і тому він не впізнав Бога. Він не зрозумів, хто перед ним стоїть. І від цього невідіння він почав неправильно себе поводити перед Богом, він почав ображати Бога. Наскільки важливо для людини мати правильні поняття про Бога. Тому що неправильні поняття про Бога не дають людині можливості пізнавати Бога, який завжди поруч з нами, який часто посвящає нас особливими милостями, щедротами, благодаттю. Якщо людина має правильні поняття про Бога, вона це бачить, вона бачить Бога, бачить Його дії, Його промисел і благодарить Бога. І від цього вона стає красивою, величною, світлою, благородною. А коли вона не має правильних понять про Бога, то вона становиться хулителем Бога. Настільки важливо людям зберігати чистоту своєї віри, чистоту пізнать про Бога. Коли Адам жив в раю, то він бачив Бога, він розумів Бога і з Богом спілкувався так, як ми один з одним спілкуємося, лицем до лиця. І він був тоді щасливий, наповнений радістю, миром, величчю. А коли він нарушив волю Божу, він став трусливим, боявся, ховався і став неспроможним жити в раю. Після того, коли Адам був удалений з рая, його потомки, вони взагалі почали вже іскажати поняття про Бога, забувати, який Бог, почали свої якісь теж домисли додавати до віри. І появилось язичництво, коли люди почали замість Творця Вселенної поклонятися камінню, деревам, стихіям. Але Господь не відвертав свого божественного ліка від людства. І посилав пророків, посилав праведників, які людей вчили, хто такий Бог, що він собою представляє, і хто така людина, як вона себе повинна вести по відношенню до Бога. На кінець сам Спаситель прийшов на землю, щоб не тільки спасти нас, це була головна задача, але ще була одна задача, щоб дати нам приклад, якими ми маємо бути. Христос був людиною, крім того, що Богом, він був ще істинною людиною. І його поведінка, його поступки – це для нас взірець, якому ми маємо послідувати у своєму житті. Він дав нам приклад, якими ми маємо бути. Він дав нам можливість пізнати і Бога, і пізнати себе, якими ми маємо бути. Господь заснував церкву, і в святій православній церкві храниться правильні поняття про Бога і чистота святої православної віри. І ми щасливі, що ми являємося членами цієї святої соборної апостольської церкви, яка береже чистоту святої віри, понять про Бога. Дехто може сказати, що люди є невіруючі, а вони рахують себе щасливими. Вони не живуть з Богом, а рахують себе щасливими. Про таких людей можна сказати, що вони просто не знають, що таке щастя. Як сліпий, котрий народився сліпим і вже змирився з тим, вже доволен своїм положенням, він не є такий щасливий, як той, хто бачить сонце і світло. Він просто не знає, яке воно є. Як хворий, який родився хворим і весь час хворіє, він теж може, можливо, десь і змирився своїм положенням і вже доволен собою. Але він не знає, що таке здоров'я. Що це набагато краще, набагато вище і приємніше для людини. Так і та людина, яка не знає Бога, вона не знає, що таке щастя.
щастя, дійсне, настояще, яке людину супроводжує на землі і у вічності, це є тільки тоді, коли людина живе по волі Божій, коли вона знає, хто такий Бог, що Бог від неї хоче, і вона намагається жити по волі Божій. Тоді людина дійсно по-справжньому щаслива. Ми часом говоримо про себе, як люди, які являємося членами церкви, ми не завжди живемо, як церква учить. І кажемо, ну що толку з того, я в церкві хорошо вчить, а я живу зовсім другим життям. Все рівно не можна церковне вчення пошкоджувати. Поки воно є, поки є цей зразок, цей образець, яким я маю бути, який показує мені, який є Бог, доти у мене є шанс виправитися і покаятися. І це може бути на протязі якоїсь хвилини, години, миті, як благорозумний розбійник. В останню хвилину свого життя сказав Господи, він зрозумів, що Бог висить несправедливо на хресті, а вони заслужили це, що вони там терплять. І він сказав, Господи, ти не заслужив того, що ти маєш, а ми по ділам приємлим. І Господь сказав йому, сьогодні будеш зі мною в раю. От так нам настільки важливо, щоб в церкві хранилася чистота віри і чистота розуміння про Бога. Це є шанс, який завжди відкритий для людини, в яким людина може скористуватися в будь-який момент свого життя. Якщо цього шансу не буде, цього вчення не буде, то не буде шансу. І людина може захотіти стати кращою, а вона цього зробити не зможе. Тому ми, дорогі брати і сестри, повинні берегти чистоту святої православної віри. І ще я би хотів сказати декілька слів про те, що про ту скорчену жінку, про яку говорить Святе Євангеліє. Можливо, сьогодні у нас, може, не знайдеться, а може, знайдеться десь у світі декілька людей, які страждають, як та жінка, скорчені силою дьявольської зв'язані. Але серед нас багато людей, які душевно зв'язані дияволом через лесть, через неправду. Лестю, неправдою він зв'язує душу людини і робить нас горбатими, скорченими. Як це можна пізнати? От чи я скорчений душею, чи ні? Я повинен подивитися на себе, на свій внутрішній духовний світ. Якщо я, мої інтереси тільки про землю, я дивлюся тільки собі під ноги, і думаю тільки про те, щоб на землі стати багатшим, славнішим, засягнути якоїсь позиції, якогось положення в суспільстві. І навіть Бога тільки користуюся послугами Божими для того, щоб Він мені допоміг на землі. Про небо не думаю і не інтересуюся. Значить, я зв'язаний дияволом. Він лестю. Ложю мене зв'язав, я скорчений і дивлюся тільки в землю. Якщо у людини помисли восходять до Бога, якщо людина постійно намагається пам'ятати, що і це треба пам'ятати, що ми є творіння Божі, що Бог нас створив для вічного блаженства і життя, що Бог дав нам свій закон для того, щоб ми з допомогою цього закону були з Богом, щоб ми не відпали від щастя, від миру, від радості. Якщо ми пам'ятаємо про те, що ми всі діти Божі, і Бог хоче, щоб Він наш один отець, Він хоче, щоб ми любили один одного, і терпіли один одного, і поважали один одного. Якщо ми колись образимо Бога, то ми звертаємося, Боже, прости мене, я винуватий, я каюся, я не маю виправдовування.